Вас вітає колектив ЧСН. Як завжди, о цій порі події, факти, актуальні коментарі в огляді наших журналістів. Сьогодні в випуску. Заброди мастхев сезону. Чи готові Черкаси до великих дощів? Діагностика з нуля. У Черкасах будують ще один медичний центр. Сісти за кермо. КП «Електротранс» дасть зарплату 16 безробітним. Столиця вабить. Київські виші – лідери симпатії абітурієнтів. Безмежний липень. Терміни добігають, обіцяного пляжу черкаські інваліди досі не мають. В товаристві радянських вождів Микола Нестеренко запрошує у приватну кунсткамеру СРСР. 46 населених пунктів Черкащини залишаються без світла. Нагадаємо, що внаслідок негоди у неділю були відключені 58 ліній електропередач, 892 трансформаторні підстанції, 151 населений пункт. Аварійні бригади продовжують працювати над відновленням електропостачання. Несприятливі погодні умови додали роботи і комунальникам. Триває прибирання територій від гілля та дерев, які не витримали шквального вітру. Чи затопить Черкаси знову? Нагадаємо, що рік тому за добу в обласному центрі випала трьохмісячна норма опадів. Велика вода, перш за все, далась в знаки водіям і жителям південно-західного мікрорайону. В Черкаській Венеції були готові оголосити надзвичайну ситуацію. Вірогідність повторення великого потопу у Черкасах малоймовірна. Принаймні у цьому році, запевняють метеорологи. Але зважаючи на глобальні зміни клімату, відкидати таку можливість не варто. Вірогідність такого добового максимуму опадів складає один раз на 50 років. Проте, враховуючи глобальні зміни клімату, його регіональні тенденції, кількість небезпечних та стихійних явищ буде лише збільшуватись, тому нам потрібно бути готовими до погодних катаклізмів. Минулого року працівникам МНС вдалося ліквідувати наслідки великого потопу у Черкасах. Попри позитивні прогнози метеорологів, цьогоріч до боротьби зі стихійним лихом також готові. І якщо сьогодні постане питання, необхідність виконувати роботи, пов'язані саме з ліквідацією повені або підтоплення, наші підрозділи, наша техніка, вони готові будь-яку хвилину стати до роботи і ліквідувати ці надзвичайні події. Велика вода в обласному центрі рік тому виявила цілу низку проблем. Як то неточності при плануванні міста під час його будівництва, недостатньо якісна розроблена система злива, забиті сміттям каналізаційні стоки. Все це неодноразово може датися в знаки. Комунальники запевняють, висновки зробили. На сьогоднішній день зливові каналізації почищені. Ми знаємо, що це в нас такі місця, їх після кожного дощу перевіряють. І от останній дощ був, наприклад, на Одеській і Котовського не було води. Наразі дощі відступили, кажуть черкаські синоптики, але за два тижні вони знову нагадають про себе. На Черкащині з робочим візитом перебуває міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Урядовець відвідав золотоніські сади, де йому показали інтенсивні технології вирощування та зберігання фруктів. У селі Домантове посадовці продемонстрували технологію збирання ранніх зернових, а в селищі міського типу Чорнобай він ознайомився з вирощуванням великої рогатої худоби. Також міністр взяв участь у нараді з питань особливостей розвитку аграрного сектору та стратегії розвитку українського села та вручив жителям Чорнобайського району сертифікати на безкоштовне отримання в користування метелів. Міст через Дніпро під час ремонту не закриватимуть. У цьому журналістів запевнив голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Нагадаємо, міст внесено до затвердженого Кабінетом міністрів переліку об'єктів будівництва, реконструкції та капітального ремонту автомобільних доріг державного та місцевого значення на 2012 рік. Попередньо початок робіт заплановано на четвертий квартал поточного року. Медичний діагностично-консультативний центр постане на базі Черкаської обласної лікарні. Будівельні роботи вже стартували. Їх хід особисто контролює голова облдержадміністрації Сергій Тулуб. За словами керівника підрядної організації Анатолія Бурського, хоч і виникають певні питання, однак робота йде за планом. Уже закінчено нульовий цикл та розпочато цегляну кладку. До кінця місяця планується звести півтора поверха будівлі. Також розпочато спорудження теплотраси.
Заслухавши звіти та пропозиції щодо подальшої роботи, голова облдержадміністрації дав відповідні доручення та пообіцяв допомогти у вирішенні поточних питань. Медичний діагностично-консультативний центр запрацює до кінця року. А безробітні водитимуть тролейбуси. У зв'язку з поповненням рухомого складу черкаського КП «Електротранс» на підприємстві з'явились вакансії. Підбором кадрів переймається Черкаський міський центр зайнятості. А за місяць з числа безробітних сформують групу. І вже в вересні новобранці безкоштовно здобуватимуть нову професію – водій тролейбуса. Руслану Боєру пощастило. Лише 4 місяці хлопець стоїть на обліку в Черкаському міському центрі зайнятості. На профнавчання з перспективою працювати на електротрансі погодився, не вагаючись. В принципі, я доволен, тому що зараз в місті дуже мало роботи такої, яка підходить. А тим більше та, яка подобається, то її взагалі практично нереально знайти самому. Вот, благодаря центру зайнятості допомогли. Спасибо їм большое. Оскільки цього року тролейбусний парк поповнюється новими машинами, підприємству необхідно 16 водіїв тролейбуса. Допомагають вирішити кадрові питання спеціалісти Черкаського міського центру зайнятості. Проведено спільний круглий стіл із підприємства «Черкасиелектротранс». Також співбесіда представників роботодавця «Черкасиелектротранс» пройшла із безробітними, вона відбулася в червні місяці. Із 13 осіб, які були скомплектовані, 7 осіб погодилися на навчання. Відлякує безробітних заборгованість, яка досі існує на підприємстві. І навіть зарплатня у розмірі 2,5-3 тисячі гривень, яку обіцяють новим водіям, не впливає на їхні рішення. Да, сьогодні в нас є ця проблема. Я думаю, що сьогодні і міський голова, і Черкаська міська рада працює над цим питанням. Я відповідно роблю аналіз і доповідаю їм, і ми шукаємо шляхи виходу з даної ситуації. Як би там не було, 7 осіб вже твердо вирішили здобути фах водія тролейбуса. У вересні на базі Черкаського навчально-курсового комбінату стартує теоретичний курс. Шліфуватимуть знання учні, власне, на електротрансі. Навчання триватимуть 5 років. Після цього випускники отримують водійські права відповідної категорії і гарантоване робоче місце. Цього року податкова міліція Черкаської області викрила 79 злочинів економічного характеру, поставила крапку у справі організованого злочинного групування. Крім того, податківці припинили діяльність 9 підпільних цехів нелегального виробництва продуктів. До суду спрямовано 18 кримінальних справ, з яких 7 – за ухилення від сплати податків. Підрозділами податкової міліції в області постійно вживалися заходи, спрямовані на виконання доручень податкової служби України та президента та уряду України з метою максимального наповнення державного бюджету. Наш внесок в спільну справу наповнення державного бюджету вимірюється 25,6 мільйонів гривень надходжень. Вступна кампанія триває. Майже 1,153 мільйона заяв абітурієнтів отримали станом на 9 ранку 17 липня українські виші. Найпопулярніший з них – Київський національний університет імені Тараса Шевченка. До п'ятірки лідерів також потрапили Київський політехнічний інститут, Національний авіаційний університет, Львівська політехніка та Львівський національний університет імені Івана Франка. Черкаські виші не увійшли до десятки фаворитів, втім бажання навчатися у них вже виявили понад 16 тисяч випускників шкіл. Між іншим, в електронному вигляді було надіслано понад 147 тисяч заяв. Отже, новою системою подання документів в Україні скористався кожен 8-й абітурієнт. Тим часом в Міносвіти триває підготовка до нового навчального року. Урядовці звітують про виконання державного замовлення з видання підручників для учнів 1-го класу загальноосвітніх навчальних закладів. Надруковано 58 підручників з загальним накладом понад 4,340 мільйона примірників. Продовжується доставка продукції до обласних книжкових баз. За даними обласних управлінь освіти і науки, станом на 17 липня в регіонах вже отримали половину з них. Обережно, сітки, фарватер на Дніпрі поблизу Черкас просто рясніє цими пастками. У них потрапляють і великі кораблі, і екскурсійні катери. Попри те, що вилов риби на судовому ході офіційно заборонений, сітки ставлять як браконьєри, так і промислові рибалки.
Капітан Сергій Богдан – справжній морський вовк. Він керує кораблями вже 20 років. У Кременчуцькому водосховищі йому відома кожна мілина і кожен небезпечний поворот. Але от передбачити, де корабель налетить на сітки, не може навіть досвідчений моряк. Стопориться ход, обрив сцепління на дві отілях. Ну, корабель, виходить, неуправляємий. Треба піднімати в доки, обрізати ці сітки з винтів. Дуже велика проблема фінансова виходить. Найнебезпечніші для кораблів – так звані поверхневі сітки. Їх розставляють на крупну рибу. Її на фарватері дуже багато. Через це майже весь судовий хід поблизу Черкас просто рясніє кілометровими пастками. Грішають цим промислом і браконьєри, і офіційні рибригади. Вам розпорядження зачитували головне управління про постановку сіток на фарватері? А? Ні. Може, будете судоходи, будете катя, намотаю ваші сітки на вінт. І кому неприятності будуть? Перед тим, як отримати ліцензію, всі рибалки повинні скласти спеціальні іспити, кажуть у рибохороні. На них промисловиків попереджають і про заборону на лов риби у зоні фарватера. Та от реагують на пересторогу не всі. І по фарватері ще кілометр шириною лов риби заборонений. Проблема. Ну, ми виїжджаємо десь в місяць, раз за 3-4 таку виїжджаємо на контроль промислу. Ну, є нерадіві рибаки, які думають, а ось проскочиш, а ось, ну, ти проскочив. Якщо рибалки попалися на гарячому, їх штрафують. А от якщо сітка стоїть без господаря, її просто знімають і знищують. Інспектори бідкаються. Відучити від такого промислу рибалок майже нереально. Спокуса надто велика, от штрафи малі. Всього 170 гривень за одне порушення. Чи буде у Черкасах пляж для людей з обмеженими можливостями? Посадовці переконували, що відкриють його до кінця липня. Однак все це залишається лише обіцянками. Роботи й досі не розпочали. Земельну ділянку знайшли. Під забудову виділили пляж у мікрорайоні Митниця на вулиці Героїв Дніпра. А от проект ще й досі розробляють. Його кошторисну вартість чиновники теж не підрахували. Така реабілітація нині недоступна цим людям. Спеціалізованого пляжу немає, басейнів обмаль. Бо водна реабілітація – процедура хоча й корисна, та дороговартісна. Водні процедури в лічебних учреждениях міста зараз приміняються відносно рідко і в малому об'ємі. Чому? Більший розход води – це велика втрата грошей. Значить, тому басейни всякого роду, ванни в багатьох лічебних учреждениях прикрили. Вдома в ванні такі процедури собі не дозволиш, але вони для людей з обмеженими можливостями життєво необхідні. Дехто після кількох відвідань Дніпра вже сьогодні відчуває покращення. По міліметру я оживаю, по міліметру. У мене не хуже, я лучше. Я почав лучше ходити. Ну, звісно, тяжело, вважайте, інсульт перенес, я був практично на тому світі. А так вже став живий, то вода мені добре допомагала. Для реабілітації на воді люди з обмеженими можливостями Черкас готові. Вже запаслися усім необхідним спорядженням. За ось такий жилет, наприклад, виклали від 150 до 200 гривень. Кожен виготовлений за індивідуальним замовленням. Це поліізоприл, використовується під ламінірувану доску, просто потім хлопоти і прошивка. А все остальне, воно все комплектується швидко. Все необхідне придбали, тільки от спеціалізованого пляжу у Черкасах і досі немає. Коли з'явиться, комунальники поки що й самі сказати не готові. Нині мають лише ескізи проекту. На сьогоднішній день ми працюємо з проєктантом, який нам готує проєкт. Ми цей проєкт, як би вже бачили, в загальному. На сьогоднішній день вже буде сума цього проєкту. Якщо ми це все наладимо, то я вам скажу, що життя наших інвалідів стане набагато краще. Між тим, є можливість їм спілкування, не сидіти в квартирі, виїхати на лоно природи. Тут же ми хочемо, щоб на будущому пляжі був понтончик, можливість посидіти з удочкою, там, не то, що там риболовець наловиться, а просто посидіти людина з удочкою. Коли у Черкасах розпочнуть створювати пляж, комунальники традиційно пообіцяли повідомити за декілька днів. Але люди все ще сподіваються пройти водну реабілітацію до початку осені. Житель села Будущі на Черкащині перетворив подвір'я власного будинку на музей радянських символів. З Мирпуниці колекціонер зібрав вже 4000 експонатів. Серед них двометровий пам'ятник Володимиру Леніну, погруддя Дзержинського, Петровського та Куйбишева. Деякі речі чоловік купує за власний кошт, інші знаходить серед металобрухту. Тачка Павки Корчагіна, вона приблизно тих років, коли
із Боярки до Києва прокладували вузьколійну залізну дорогу для того, щоб доставити в зимову стужу дрова замерзаючому Києву. Цій тачці понад 90 років. Це один із раритетів музею черкаського пенсіонера Миколи Нестеренка. СРСРівський експонат чоловік знайшов на звалищі металобрухту. Двометрового ж робітничого класу привіз аж із Чигирина. Тепер він стоїть біля воріт двору та зустрічає гостей. Для інших речей чоловік виділив окреме приміщення. Тут проводить більшість свого вільного часу. Під улюблену музику ностальгує за радянською епохою. Є пісня Проволошилова, значить це ще до періоду до початку Великої Вітчизняної війни. Зараз я вам трошки. На купівлю старовини черкаський пенсіонер щомісяця витрачає до 700 гривень. Ось цей радянський прапор – один з найдорожчих експонатів музею. За нього на чорному ринку Микола Нестеренко виклав 2,5 тисячі гривень. Чоловік зізнається, місячної пенсії замало, аби придбати такі дороговартісні речі. Шукати їх йому доводиться по всій області. Допомагає у цьому пенсіонеру онук. Та, ну, всі експонати по-своєму вони дуже гарні. Подобається, ну, різні експонат дуже багато, їх мені дуже подобається, навіть декілька експонатів, які ми використовуємо. Усі експонати колекціонер обліковує. Для цього завів вже третю інвентарну книгу. Кожна річ має свій порядковий номер. От, приміром, номер один МП, музей правди, я його назвав. От іде МП, це порядковий номер. А потім йдуть групи. Кімнати музею Миколи Нестеренка заповнені есересерівськими раритетами вщент. Куди дівати їх далі, чоловік не знає. Каже, треба розширювати приміщення. Тільки от грошей на це він поки що не має. Що ж, сьогодні це всі новини, як завжди більше їх на нашому сайті. Вже за мить зі спортивними подіями. В'ячеслав Лопушанський у цій студії. Мої вітання. Традиційно о цій порі ми говоримо про головні спортивні події. Сьогодні не виняток, отож з драйвом пройдемося по спортивних майданчиках. Секрети Євро розкрито. На останній прес-конференції, присвяченій Євро-2012, організатори підбили підсумки, а головне – талісмани футбольного чемпіонату Славик і Славко показали свої справжні обличчя. Хто ховається за костюмами і як оцінили чемпіонат в Україні та за її межами – далі в сюжеті. Євро-2012 стало наймасштабнішою спортивною подією за роки незалежності України, вкотре з гордістю зазначають організатори. УЄФА дивується цифрам. Відтак, близько 1,5 мільйона людей відвідало стадіони, які протягом турніру були заповнені майже на 99%. Найбільшу телевізійну аудиторію за всю історію чемпіонату привабив матч Англія-Італія. Його дивилися понад 100 мільйонів глядачів. Рекордна кількість глядачів зафіксована в Іспанії – 15,5 мільйонів людей. Мільйонами відвідували вболівальники і фан-зони у містах-господарях. Понад 7 мільйонів людей відвідали фан-зони. Тобто разом із тими, хто прийшов на стадіон, це понад 8 мільйонів. Найбільше вболівальників завітало до київської фан-зони. Рекордна кількість глядачів за один вечір була зафіксована під час фіналу, коли в Польщі та Україні понад 500 тисяч вболівальників дивилися матч. Найбільша кількість в одній фан-зоні – це 300 тисяч людей у Харкові 13 червня. Директор турніру в Україні Маркіян Лубківський відзначив, Україна здобула великий досвід під час організації та проведення чемпіонату. Багато чого тут було вперше, та організатори впоралися із завданням. А гості лишилися задоволені. В Україні вперше залучили волонтерів, які допомагали іноземним вболівальникам. Найстаршим в Україні добровольцем став 78-річний водій із Донецька. Найдовший шлях подолав для роботи в проєкті волонтер з Перу, очевидно, українського походження, Педро Мартін Мендоза Стрільчук, який приїхав і працював у нас волонтером. 4 волонтери пройдуть практику у штаб-квартирі УЄФА, кожен волонтер з приймаючого міста в Ніоні у вересні цього року, для того, щоб ознайомитися з тим, як працює штаб-квартира УЄФА. Востаннє перед публікою показалися талісмани Євро, які працювали з листопада 2011-го. Відтоді вони з'явилися на 242 заходах. Славик і Славко нарешті показали свої справжні обличчя і розповіли, як отримали ці ролі. Загалом братів талісманів зіграли 27 українських акторів, спортсменів та вуличних акробатів, які пройшли спеціальний відбір. Головними критеріями були зріст, вміння розсмішити та здатність носити на собі костюм за важки 8 кілограмів. Костюми зроблені компанією Warner Brothers. В принципі, вони доволі такі, ну, качественні, але
все равно в них жарко. И выходы талисманов длятся по 20 минут, ну, иногда немного больше, но очень тяжело выдержать там долгий выход. Поэтому так вот. Костюмы после выступления стираются, конечно. Та найбільша інвестиція УЄФА – інвестиція у людський ресурс, наголосив Маркіян Лобківський. Відтак, для співробітників місцевого організаційного комітету «Євро-2012» діє програма подальшого працевлаштування. Деякі фахівці вже підписали контракти з організаторами Олімпіади у Сочі. Днями у Вінниці відбувся чемпіонат України за програмою перших юнацьких олімпійських ігор з веслування на байдарках і каноє. На дистанцію вийшло 16 команд з 12 областей. Команду Черкаської дитячо-юнацької спортивної школи з веслування представили 7 спортсменів, повідомляє ресурс «Черкаський спорт». Найкраще з черкаських юнаків виступив Андрій Бутенко. В олімпійській програмі каної-одиночці слалом він виборов золото. А в одиночці на олімпійській дистанції він здобув бронзу. Близькою до нагороди була його колега по команді Дар'я Пилипас, яка посіла 4-те місце. 90 спортсменів з усієї держави взяли участь у чемпіонаті України з велоспорту в індивідуальній та груповій гонці. Юнаки віком від 16 до 13 років протягом 2 днів змагалися на трасі Черкаси-Сміла. Окрім звання чемпіона України, боролися спортсмени і за призи Олександра Феденка, який 12 років тому здобув срібло Олімпійських ігор в Сіднеї. У перший день змагань велосипедисти з 15 команд долали 20 кілометрів в індивідуальній гонці. У наступний кілометраж дистанції збільшили до 80 кілометрів у групових змаганнях. Зазначений маршрут спортсмени долали на 8-му кілометрі траси Черкаси-Сміла. У 2 етапах чемпіонату серед молодших юнаків Руслан Бондаренко з Кіровограду показав найкращий результат. Хлопець каже, організацією гонки задоволений. Проте навіть у найдосвідченіших спортсменів були труднощі під час проходження дистанції. Траса, дорога дуже погана, багато ям, дуже важко їх об'їжджати. Ям дуже багато, завалів багато і дорога взагалі не подобається. Незважаючи на непросту трасу, велосипедисти встановлювали власні рекорди. Іван Шевчук з Вінниці у свої 15 років став чемпіоном у своїй віковій категорії. За право перетнути фінішну лінію першим у груповій гонці серед старших учасників змагання відбулася справжня боротьба. Тарас Шевчук – це, єдиний, хто міг мені скласти конкуренцію, ну, більше ніхто. І ми так вчетвером догнали ще в цю попередню групу, теж із 4 чоловік. І далі з ними стали, вже доїхали до фінішу. 43 кілометри на годину – такою була середня швидкість дорослого велосипедиста на змаганнях, 38 – молодшого спортсмена. Раніше в обласному центрі відбувалися подібні змагання з велоспорту. Проте у минулих роках це був один із етапів чемпіонату України. Одним із організаторів заходу був і олімпієць Олександр Феденко. Это все-таки соревнования для детей, радость, праздник какой-то. Они приезжают, как я вспомню по себе, то есть если я еду куда-то на соревнования, для меня праздник. Там какие-то переживания, волнения, дети не шатаются, не бегают по улицам, они занимаются делом. Я думаю, надеюсь, любимым делом, которое им в жизни потом что-то даст этот спорт. За підсумками чемпіонату України з велосипедного спорту, найкращими спортсменами виявились Назар Лагодич, Руслан Бондаренко, Іван Шевчук. Черкащани на змаганнях виступили доволі слабко. Так, Віталій Новаковський посів 9-те місце загального рейтингу. І на сьогодні в мене все. Більше спорту. Дивіться завтра у цій же порі. На все добре і не забувайте зазирнути до спортивної зали. Хай щастить! Прогноз погоди на 18 липня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становитиме 10-15 градусів, у день – 20-25. У Черкасах вночі – 12-14 градусів з позначкою «плюс», у день – 21-23. Цього дня варто чекати мінливої хмарності. Короткочасні дощі вночі місцями по області, у Черкасах вночі без істотних опадів, у день місцями по області грози. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура води у Дніпрі біля Черкас становить 26 градусів, атмосферний тиск в межах норми, наступної доби слабко зростатиме. Відносна вологість повітря поступово зменшиться.
Після інтенсивних гроз зі шквалами і зливами на Черкащині триває похолодання. Повітря скандинавського походження надходитиме до нашого краю ще упродовж 2 днів, обумовлюючи посилений північно-західний вітер. На Черкащині до 20 липня суттєвих опадів не передбачається. Дні будуть помірно теплими, а ночі прохолодними. Наприкінці тижня зі зміною напрямку вітрів на південно-західні знову потепліє. А за церковним календарем 18 липня вшановується пам'ять преподобного Афанасія Афонського. Наші пращури в цей день святкували за хмарами. Якщо б небом пливуть жовті, схожі на мед, хмари – це на дощ. З цього приводу також говорили – з гнилого кута, тобто південного заходу, нагнало хмари – буде дощ.